Всім привіт! Зараз хочу познайомити вас, друзі, з трьома сортами міскантусу. Це середньорослі сорта. І хочу показати їх, їхню відмінність. Тому що вони, як от ростуть окремо, то ну, дуже вони схожі. Але вони так і відрізняються. Саме оцей перший кущик, це в мене міскантус Little Miss. Ну, саме перше, чим він відрізняється від сортів Klein Silber Spine і Purple Fall, це, звісно, цвітіння. Цвітіння в нього насичне, таке біле, чисто біле. Ось, видно. Такий пухнастик гарненький. Чисто біле має цвітіння. Висота куща. Саме листя трошки більше, ніж метр. Ну, так як воно трошки нахиляється вниз, якщо вирівнювати, то воно, звісно, вище. А так, то взагалі то весь кущик близько метру і дає такі високі квітоноси. І разом з цвітінням, з метелками, він 1,5 метра завишки. Листя. Листячко має ось таке тоненьке. Біла смужка посередині. І восени додаються ще трошечки бордові кольори. Не тільки на листі, а й на стовбурах. Ось так. Ось такий гарний, це Little Miss. Тепер поруч для порівняння два кущика сорту Klein Silber Spine. Одразу видно, що він і нижчий. Ну, він буде трошки вищий. Він ще досить молоденький такий кущик, і він буде, звісно, трошечки вище. Одразу видно порівняти цвітіння. Тут біле, а ось тут воно більш таке сріблястого кольору. Не знаю, камера правильно чи ні, ну, такого коричнево-сріблясте. Ось такі метелочки. Теж надзвичайно гарний сорт. Середньорослий. Листя також, як і у Little Miss, таке тоненьке, вузеньке листочко. І додаються восени бордові кольори. Ось так порівняти. Видно і висоту, висота відрізняється, і саме цвітіння. Гарні обидва сорта. Хто краще, сказати не можу, тому що вони нібито і схожі, але абсолютно різні. І далі в мене тут ростуть два куща міскантус Purple Fall. Цей міскантус, він самий високий, якщо порівняти з Little Miss, то, в принципі, така ж приблизно висота разом з суцвіттями. Але і листя, тут сам кущ і листя теж вище набагато. І цвітіння тут теж воно таке біле, сріблясте, але воно вже з бордовим відтіночком. Зараз ось таке цвітіння, подивіться. Ось.
такий вигляд мають невідкриті суцвіття. Прям бордовий кольор. Ось такий. І отак вже, бачите, воно відливає сріблястим. Неперевершений сорт, дуже гарний. Це вже от повністю відкрите соцвіття. І тут поруч кущик. Сюди його пересадила нещодавно, він ріс в іншому місці. Там було більше сонечка на нього потрапляло, то він в порівнянні з цим кущиком, він вже більш відкритий. Ось подивіться дві стадії розвитку кущів. Один і той сорт був посаджений в різних місцях, і подивіться, цей вже майже відкрився, а цей тільки-тільки, от, ну не тільки, а вже таки починає відкриватись, і виглядають вони зовсім по-різному. Надзвичайно гарно. Має відтінок. Цвітіння має такий сріблясто-бордовий відтінок. Все ж таки, коли відкриваються, то саме оцей пурпл, який пурпл, він називається пурпл фолу, він нікуди не зникає. В загальному вигляді видно, що є присутні бордові такі кольори. Але що я хочу сказати, на світлинах скрізь його малюють таким прям purple fall з бордовим насиченим листям. У мене він був перший рік, один рік тільки, там пару листочків було таке дійсно насиченого бордового кольору. Більше такого не було. Кольори бордові додаються, вони є. Ось тут покажу. Вони є, звісно. Але в загальній масі, ну, він, звісно, ще буде міняти кольор, він ще буде яскравіший, і зараз йому ще не час, так сказати. Але такого прям насиченого бордового червоного кольору, як показують в інтернеті, він не буде. По висоті, знову ж таки, якщо порівняти з Klein Silber Spine та Little Miss, цей сорт саме високий. Разом з цвітінням він однаковий з Little Miss, в принципі. Але листя саме високі. Тут, якщо взяти саме листя, то 1,20 м. Тільки сам кущ. Ну і плюс. І плюс суцвіття. Ось такий гарнющий. Так от, щоб я показати, хочу вам всі три сорти одразу. От так, якщо порівняти. Там позаду він зливається Little Miss. Ось навіть звідси видно, що суцвіття в нього самі білі. І Klein Silber Spine. Зараз, можливо, з цієї сторони покажу. Ось так. Крайній Little Miss, посередині два Klein Silber Spine.